міністр закордонних справ Польщі Радик Сікорський заявив, що Польща конституційно зобов'язана збивати ракети, що прямують на її територію. Тобто це конституцією передбачено. Однак НАТО забороняє це робити. І, як пише оглядач The Times Едвард Лукас, якщо Росія викликає у прикордонних країн НАТО страх, то Америка це розчарування через свою нерішучу позицію. Ну, він фактично дає відповідь на запитання, чому не збивають поляки ці ракети, але, ти знаєш, якось не тулиться в одну конструкцію те, що конституцію зобов'язано, але НАТО чекати хотіло на конституцію Польщі і конституцію інших країн. Бо, мабуть, днів 10 тому, десь так орієнтовно, зараз точно не згадаю, Бухарестська дев'ятка підписала заяву спільну до керівництва НАТО, ну, а рахуй і до Вашингтону, про те, аби їм дозволили використовувати системи протиповітряної оборони для збиття ракет, і більше того, щоб перемістили системи ППО із Західної Європи в Східну, щоб стримувати можливі атаки росіян. Скажи, будь ласка, як розцінювати зараз оцю всю історію із позицією Польщі, яка закликає до збиття, і позицію НАТО? Ну, в принципі, нібито нічого нового, але дискусія, яка, знаєш, так піднімається на зовсім інший рівень. По-перше, це певним чином правова колізія насправді, тому що договір про членство в НАТО, він ратифікується парламентом держави і стає частиною національного законодавства. Відповідно, в усіх нормальних державах, за виключенням Росії, яка від цієї норми відмовилась, все ж таки акт міжнародний, який був ратифікований, договір, угода на виконання фактично на певного рішення там власного уряду, парламенту, президента, він набуває ваги, ну так як будь-яка конвенція, статут якийсь міжнародний, і він є невід'ємною частиною законодавства і має першість над Конституцією навіть. Але при цьому всьому, чому я кажу про колізію, це зрозуміло, тобто колективне право на самооборону. Але при цьому всьому ніхто не може забрати у Польщі чи у будь-якої іншої країни право на індивідуальну самооборону. Воно гарантовано тим же статутом ООН, який теж є частиною наднаціонального законодавства і обов'язковим, і Конституцією. І тут, відповідно, завжди можна знаходити собі, скажімо так, аргументацію, з якого боку підійти. Так? Ось це створює колізію, коли обговорюють, а що ж робити? Ну от яким чином діяти? Ясна річ, суверенітет і захист суверенітету на базі міжнародного права означає, що потрібно збивати і потрібно захищати власну країну. З іншого боку, залежність від думки Брюсселя і перебування в системі колективної безпеки передбачає, що ти ухвалити певні рішення не можеш, тому що вони можуть стосуватися інших учасників цієї організації, цього альянсу. І ось тут проблема, і дуже просто з неї виходять. Ну, можливо, не дуже просто, але принаймні здається, що просто. Ми не проти, і ми хочемо це робити, і країни так званого східного флангу НАТО не заперечують і готові збивати дрони і ракети. Але все ж таки давайте запитаємо в Брюсселі. Чому ця ситуація виникла? Вона склалася тоді, коли був перший факт того, що ракета впала на території Польщі, коли загинули люди там. І тоді я хочу нагадати, Вшиводов, так містечко, здається, правильно так називається. І тоді польський президент негайно скликав Радбез, це питання почало обговорюватися, він сказав, що можливо, ймовірно, вони не стверджували, а говорили ймовірно, що це могла бути російська ракета. Ну і відповідно, давайте думати, що робити з цим, як виходити з цієї ситуації. Але я тоді хочу нагадати, що позиція Сполучених Штатів і Брюсселя була така, що вони закликали Варшаву офіційно утриматися від якихось радикальних дій. Тобто, тому що вже тоді Польща трактувала цей випадок як напад на країну НАТО. Але Альянс дав зрозуміти, що Польщі треба дещо поводити себе поміркованіше в цій ситуації. І тому наступні удари, які були, те, що ракета потім залетіла і впала, вона пролетіла 300 кілометрів, був випадок, пустишка, правда, без вибухової частини, але все рівно, і впала неподалік міста Бидгощ, а це вглиб, ну, на 300 кілометрів залетіла ракета, це було, її знайшли в квітні 2023, а ймовірно, вона залетіла в грудні, з території Білорусі був здійснений пуск.
І це не поодинокі випадки. Тоді Варшава знову ж таки що зробила? Звернулась до Брюсселя, щоб Брюссель надав, скажімо, інструкцію, а що ж робити в таких випадках, як діяти. І минуло вже кілька місяців з того часу, інструкції як таких немає, тому що немає рішення політичного з цього. Чому так? Тому що все це лежить в площині, і чому всі оглядаються на Сполучені Штати? Ну, тому що на тлі ще й зараз погроз Путіна, на тлі ядерного шантажу, який продовжується з боку Росії, всі розуміють, що систему ядерного стримування і щит над Європою тримають Сполучені Штати. І всі нюанси, пов'язані із цим, так само зав'язуються на американське командування, яке керує військом НАТО в Європі. Так склалося історично. І вони не можуть ухвалювати рішення. А американці зважають зараз на все через призму якраз от доктрини стримування. Однак я думаю, що зараз з генсеком НАТО Рюте і, можливо, після виборів президента США подивимося, хто переможе. Але загалом я думаю, що ця ситуація зрушить з місця. Тобто країни східного флангу НАТО отримають право діяти і збивати. Принаймні, Рюте, який був в Києві 3 жовтня, він сказав про те, що зараз він працює з східним флангом НАТО, щоб посилити ППО і ухвалити рішення відповідні, які захистять там повітряний простір. Він не говорив про Україну, але говорив про країни Балтії і Польщу. Я думаю, що таким чином, даючи зрозуміти, що він буде принаймні пробувати лобіювати питання того, щоб ці все ж таки ракети і дрони збивались і змінити ці рішення. У мене тоді є одна ремарка дуже. Оскільки ти говориш про те, що НАТО, точніше Брюссель, да, буде так правильніше, рекомендував Польщі бути доволі обережним у своїх висловлюваннях і діях щодо стримання можливої російської агресії, аби не втягнути НАТО в війну, хочу нагадати інцидент про збиття російського Су-24 у 2015 році. Тоді також стався міжнародний збройний інцидент 24 листопада 2015 року поблизу сирійсько-турецького кордону, наслідком якого стала катастрофа літака Су-24 Росії, який був атакований винищувачем F-16 повітряних сил Туреччини через порушення російським бомбардувальником повітряного простору Туреччини. Туреччина є країна НАТО. Турки не питали нікого, вони взяли і збили. Ну, якось воно тоді трішки в логіку не вкладається. А це вже залежить від, це ще залежить, по-перше, від, загалом, якщо подивитися, як працює НАТО, то завжди є, скажімо так, ранжування загроз, тобто від рівня, яка ситуація може бути сприйнята вже як реальний напад безпосередньо на країну, я від ситуації, яка може бути розцінена як провокація, до ситуації, яка може бути розцінена як підготовка до якогось нападу. Відповідно до цього ухвалюється рішення. Інакше, я думаю, що ще в часи холодної війни вже була б ядерна війна. Якби кожен літак, який порушує повітряний простір в Балтійському морі чи в інших місцях збивали, або збивали радянські бомбардувальники, ті ж чи Ту-95 чи Ту-22М3, які летяли до Гренландії і назад, то я думаю, що вже би все було значно гірше. Зараз я скажу про Су-24 російський в небі над Туреччиною. Тому, відповідно, зараз діє різний принцип ранжування. Літак так, коли літак залітає, піднімається авіація країн НАТО регулярно. І ми отримуємо офіційні повідомлення, і якщо літак не покидає повітряний простір, вони будуть його збивати, вони зобов'язані його збивати. Якщо вони його не збивають, то вони фактично дають можливість Росії показати свою силу і таким чином демонструють слабкість. Те ж саме має стосуватися, в принципі, і ракет. Питання просто в тому, що на сьогоднішній день фактично ледь не в ручному режимі, не допускаючи переростання цього конфлікту в більш масштабний, діють Сполучені Штати, я думаю, що і Німеччина так само, які не дуже підтримують рішення збивати. Тому воно є більше в політичній площині. З точки зору ранжування загроз, я сказав, і воно може бути різним. Дійсно, наприклад, треба розуміти, що літак – це ще складніше, тому що він пілотований з дроном і взагалі із ракетами. Це взагалі, мені здається, сумнівів не має бути. Збили і забули. Туреччина збила тоді так. Це був дійсно одиночний випадок.
Але Ердоган продемонстрував силу, і в тому числі він продемонстрував силу в регіоні. Ясна річ, що Росія не атакувала би Туреччину, країну НАТО. І він десь це розумів. І він діяв, до речі, одноособово десь. Це, до речі, до того, що коли нам кажуть, а що скажуть наші партнери? Ну, наші партнери скажуть, можуть розкритикувати, але вони нас можуть розкритикувати, навіть якщо ми щось не зробимо. То краще зробити. Це не стосується, одразу кажу, тому що дуже багато людей і підписників запитують, чого ж ми не робимо. Це не стосується ударів Storm Shadow, Атакамсами і так далі. Ми не можемо зробити, тому що ми не можемо навестися ними і прицілитися без допомоги наших партнерів, оскільки супутникова система наведення. І ракету запустити аби куди, невідомо, куди вона полетить, або вона просто впаде десь. Тобто, ну, не плутати, тому що багато дискусій про те, що от у нас є зброя, чого ж ми її не застосуємо, а потім скажемо Штатам. Ми її не можемо. Вона не запрограмована у нас так, щоб ми її застосували самостійно, не погоджуючи це з нашими партнерами. Це неможливо просто. Тому Ердоган так зробив. Якби ми були в НАТО, звичайно, ми б теж так могли робити з додатковою підстраховкою. Ми так робимо без НАТО, а з НАТО взагалі було б шикарно. Ну, тоді виходить, що тоді я допускаю такий варіант, у турків було певне погодження із НАТО. Ну, я не виключаю цього. Тоді якось вони діяли, ну, з огляду на сирійський конфлікт і той, взагалі ту ситуацію непросту, яка є довкола взагалі близькосхідного регіону, то там чомусь можна було, а тут ні. Я розумію, що це питання, можливо, таке, знаєш, таке, ну, не питання, а просто риторична фраза, бо мене особисто дуже обурює зараз позиція дійсно Сполучених Штатів Америки. Я Німеччину навіть не відношу, тому що Німеччина, розумію, повністю залежить від США. Після Другої світової війни, ну, так сталося історично. Але Вашингтон має проявити рішучість в цьому плані, тому що так ситуація довго тривати не буде. І тут я хотів би плавно перейти до наступного питання, а саме засідання в групі Рамштайн, ініційоване Джозефом Байденом. Для мене особисто, скажу відверто, було несподіванкою така ініціатива, що Джо, ну, доволі похилого віку, якому складно часом просто ходити, з усією повагою до нього, але зібрався пролетіти до Європи і тут проводити дуже серйозну нараду. Я її пов'язую з передачею функцій допомоги Україні, а створеного новому штабу Служба безпеки, так вона нібито називається, з підготовки і забезпечення України, яка буде діяти вже найближчим часом. Рамштайн відійде на другий план. Чи можемо ми, до прикладу, очікувати такого чогось екстраординарного? Я сьогодні тобі там скидав посилання на матеріал, який вийшов у Washington Post, в якому йдеться про те, що ми можемо отримати від Рамштайн, від Сполучених Штатів ракети не просто там зняття ракетних обмежень, або зовсім їх не отримаємо, ми отримаємо щось абсолютно інше. Якось так дуже загадково звучить, що це може бути абсолютно інше. Мовиться про зброю, про членство в НАТО, чи про що? От за твоїми даними, за твоїми міркуваннями, за твоїм аналізом. По-перше, що стосується, можемо отримати дещо інше, я не думаю, що автори публікації, їхні джерела до кінця знають, що це може бути що інше. Тому що зараз це ще погоджується. Насправді, дуже активна робота триває зараз, і вона, ну, розвивається, яка стосується якраз того, щоб посилити зараз наші позиції і максимально скоригувати з партнерами і синхронізувати наші можливості. В чому? В якому сенсі? От тут треба розуміти. Після того, коли президент України відвідав Сполучені Штати, багато писали, говорили про те, що, мовляв, ну, це нічого конкретного, немає в цьому плані перемоги, знаєте, там просто набір якихось пропозицій по зброї, по далекобійності, удара вглиб по території Росії, не конкретизовано. От для того, щоб зараз, по-перше, конкретизувати по кожній номенклатурі, якраз президент озвучив, що дане доручення не просто уряду, а головнокомандувачу і начальнику Генерального штабу Збройних сил України, начальника Генштабу взагалі відряджено до Вашингтона з цією метою, щоб він обговорював із Сполученими Штатами на місці, а головком буде працювати з Міністерством оборони. Ну і вочевидь, ми розуміємо, що міністр оборони, мабуть, поїде так само на Рамштайн. Делегація наша з президентом доволі високого рівня зараз уже підготувати рішення. Конкретно по кожному типу озброєння, по кількості, по розумінню того,
що ми будемо робити, що нам потрібно зараз в перспективі кілька тижнів до кінця року, що нам потрібно на 2025 рік, які чіткі в нас є формулювання щодо воєнних цілей кампанії, не тільки політичних, а воєнних, воєнно-стратегічних цілей кампанії нашої, як вона буде розвиватися і так далі. Кожен цей момент зараз дуже чітко проробляється для того, щоб потім ніхто не сказав, що Україна не надала якогось плану, Україна не сказала, що потрібно, як потрібно, де і коли і так далі. Це просто це, що стосується зброї. По зброї, я думаю, що буде три рішення. Перше, це посилення ППО, пришвидшення постачання того, що нам обіцяно, плюс нові системи, особливо німецькі середнього радіусу Айріс-Т СЛС, Айріс-Т СЛМ, і ще де знайти додаткові патріоти і ракети до них, і взагалом посилення української ППО. Сюди я відношу і авіаційний компонент, під це знову ж таки візит міністра оборони Нідерландів, який приїхав 6 жовтня до Харкова і говорив про 400 мільйонів євро на дрони. Це спільний проєкт, до речі, він дуже перспективний, тому що це буде нідерландська ініціатива, нідерландські виробники, які не раз бували в Україні і готові реалізовувати спільні з Україною проєкти. І сказано було про F-16. Тобто це як під Рамштайн, уже починає Рамштайну, скажімо так, говорити. Друге, це наша поточна потреба, тобто наскільки пришвидшити можна і оперативно доставити снаряди, міни, все, що нам необхідно, бронетехніку, щоб втримувати ворога зараз. І третє, це безпосередньо 2025 рік. Я думаю, що третій пункт, він дуже важливий, не применшуючи перші два, вони всі важливі, але третій в якому сенсі важливий? Ось це якраз стратегічне планування. Тобто це і буде те, що Байден хоче залишити після себе в спадщину. Якраз от пише Вашингтон-Пост, так, по-моєму, це в цій публікації йдеться про те, що Україна закликає президента Байдена зараз, ну, фактично, здійснити такий буст, пришвидшити процеси, щоб увійти в історію такого сильного лідера. Ну, от якраз от про сильного лідера це оцей пункт. Забезпечити стратегічне планування і в ньому, і удари вглиб території Росії, і в ньому далекобійна зброя, і в ньому. І з цього пункту, до речі, стане зрозуміло, яка сторона перемагає. Зараз борються два підходи на Заході. Один підхід, що нічого подібного, треба завалити Україну зброєю і треба боротися далі. І що би там не було, і нехай війна продовжується, але не дати Путіну шансу. І інші, які кажуть, ні-ні, стоп, треба з цим закінчувати, Україну підтримати обмежено, щоб підштовхнути до якогось невигідного компромісного миру або перемир'я. Ну і під цьому обговорювати можливе там членство в НАТО або не членство в НАТО, це ж теж невідомо, це ж теж тільки пропозиція. Вона не визначена остаточно ще. Тому ось борються ці два підходи, і за результатами цього Рамштайну, чому я його називаю дуже важливим, і цей тиждень дійсно таким доленосним, і багато цьому приділяється уваги. Бо стане зрозуміло, до чого схиляється, до якого боку схиляється більшість наших партнерів. Тобто, або перший сценарій, що надаємо ще зброю і входимо в 2025 рік і убезпечуємо ось цю подушку безпеки для України на час транзиту влади в США, який розтягнеться, ми ж розуміємо, це ж питання не тільки виборів і інавгурації, це питання і подальшого входження в справи, подальших призначень в адміністрації, погоджень, а це все погоджується в Сенаті в Сполучених Штатах, це не так-то просто, це все має пройти. І тоді тільки якісь рішення. І для того, щоб ось цю подушку сформувати, яка вона буде, в якій кількості, в які строки, тоді і буде зрозуміло налаштування наших партнерів. В цьому контексті звучить фраза від тебе в тому числі щодо перспектив нашого членства в Альянсі. Справа в тому, що я не буду зараз якимось оригінальним, про це багато говорять, і сьогодні мені телефонували журналісти, запитували думку, що це несеться за фігня така, обмін територіями на членство в НАТО. Хоча, якщо брати до уваги історію цього питання, воно бере свій початок ще в 22-му році, якщо не помиляюсь, коли Генрі Кісінджер говорив, уже покійний, про те, що, ви знаєте, я змінив свою думку, Україна має бути в Альянсі. Зважаючи на те, що Генрі Кісінджер – це екс
ну, все ж таки в минулому, да, держсекретар. Після нього говорив Расмусен, який також екс-генсек НАТО. Ставрідіс, який також екс-командувач військ в Європі, військ НАТО в Європі. Але чинний, окей, навіть в останній день, але чинний генсек Єн Столтенберг сказав те саме. І, звісно, це викликало шалену дискусію, негативну реакцію в українській владі. І якраз тут я бачу оте, про що ти говориш. Тобто одна група країн говорить, да, давайте завалимо зброєю і дамо можливість Україні відбити території, мабуть, да, переломити хід війни, мабуть, я не знаю, да, які цілі стали стратегічні, тут можемо лише міркувати. І, можливо, навіть друга група, яку умовно, да, можливо, я помиляюсь, ти мене поправиш, очолює Єн Столтенберг умовно, але я більш переконаний, що це не він її очолює, він просто був спікером, він продовжив цю риторику, яка каже, ми нічого не дамо, але будемо примушувати Україну все-таки там домовлятися на от таких умовах. Тобто, де юре ми не визнаємо за Росію цю територію, але де-факто вони її будуть контролювати. Чи не може так статися ситуація, що під час засідання Рамштайну нам дадуть оце все, що ти кажеш, багато зброї, буде перспектива на найближчі півроку, ми будемо розуміти, що коли ми отримаємо, але все ж таки паралельно пропихатимуть оцей переговорний трек із Росією про, я не знаю, як правильно назвати, завершення, замороження війни, мені схоже на замороження. Ну, це можна ще пропихати стільки, рівно стільки, скільки його вже пропихають, якщо вже так говорити. Якщо Financial Times пише, що це триває 18 місяців, уже обговорення цієї ідеї, щонайменше. Ну, нехай не 18, але місяців 12 ще можна її обговорювати. До речі, чому 12? Тому що на 2025 багато чого збувається. І про прогнози української воєнної розвідки Кирило Буданов озвучував про строки дещо вичерпання сили засобів ворога там на Росії. Плюс ми розуміємо, що так чи інакше до осені 25-го року вже адміністрація, хто б не переміг Білого Дому, буде, ну, що називається, працювати наповну. Уже будуть позиції, посади і держсекретаря, і керівника Пентагону, ЦРУ, всі будуть, ну, тобто всі будуть задіяні максимально. Ну, от, тому буде якась позиція. Ну і плюс по наших перспективах стане ясно, тому що осінь – це завжди уже період, особливо там жовтень-листопад, коли починаєш підбивати, ну, поступово там основні параметри кампанії, яка була минулого року, і думаєш, а що ж буде наступно? Ну, принаймні, так планувальники працюють. І тоді вже буде зрозуміло. А що стосується ось цього сценарію, ну, він буде обговорюватися, так. Він буде обговорюватися все рівно, тому що він невідривно іде із сценарієм можливих перемовин і переговорного процесу. Ну, його ж нікуди не подінеш. Він буде циркулювати, будуть відноситись. Питання в іншому. Питання в тому, що при цьому всьому я жодного разу не зустрічав пояснення, які це мають бути території, на які стаття 5 пошириться. На нібито підконтрольні Україні, так? Підконтрольні, окей, добре. Уявіть собі цей перемовний процес. Путін каже, ну у нас же ж є суб'єкти федерації в Конституції. Ви хочете прийняти суб'єкти федерації і поширити на них статтю 5? Тоді це війна з Росією. Херсон і Запоріжжя, я маю на увазі. Що робити? Ну, Путін скаже, ну повністю Запорізька, Херсонська область, тоді Україна в НАТО, наприклад. Ну, наприклад, і нам як бути в цій ситуації, а це вже захід навіть на правобережжя, тобто це вже Херсон, це ж ключове, Росія навіть на правобережжі, і Україна практично так втрачає ну, більшість півдня, а це дуже важливо, економічно і не тільки. І дуже багато нюансів насправді є, які поки що я не можу, я розумію цю ідею, але у нас, по-перше, немає сталої лінії розмежування. У нас немає, вона рухається, лінія постійна. Це перше. По-друге, аналогії з Німеччиною можна проводити, але в Німеччині все ж таки дійшли домовленості спочатку через зони окупації, коли Німеччина була поділена на зони відповідні, де знаходилися, а після зон окупації погодили відповідно кордони, коли створювалися. Ну, де-факто, принаймні, та де-юре, фактично, дві держави, так, які, так, були, так, які стали суб'єктами міжнародного права.
Там була інша ситуація, і вони так між собою погодилися, що ось така ситуація, і з одного боку зайняли війська НАТО в перспективі, а з іншого Радянського Союзу. У нас цього немає, ці території окуповані. Хто буде контролювати лінію розмежування, хто її убезпечить? Тобто маса нюансів, на які наразі відповіді ще немає. І як мінімум, для того, щоб ось ці нюанси, а ти сам прекрасно розумієш, що диявол криється в деталях, що ідея може бути найкраща, але якщо її реалізовувати на практиці, то можна реалізувати так, що нівелюється будь-який зміст позитиву від тієї ідеї, яка була. І тому деталі найважливіші. І як мінімум для того, щоб описати деталі, запропонувати їх, обговорити, теж потрібен час. Тому це буде обговорюватися все рівно, я не думаю, що це швидка історія. Ну, я вбачаю, що таке обговорення може відбутися наприкінці листопада в Бразилії. Бо якось так сталося, видання ТАСС опублікувало в суботу чи в п'ятницю, зараз точно не пригадаю, повідомлення про те, що вони зробили запит до Джозефа Байдена, про те, чи готовий він поспілкуватися з Путіним. Він сказав, так, я готовий. На полях саміту Великої Двадцятки то можна було б зробити, тільки він не впевнений, що Путін туди прилетить. Але вже досвід відвідин країни, яка є членом Міжнародного кримінального суду, у Путіна є. Це та сама Монголія, можливо, не випадково він туди літав, і тому примірився вже і на Бразилію. Враховуючи те, що є там китайсько-бразильський план, то я допускаю, що може бути таке обговорення на полях цього саміту і проговорення певних деталей. Звісно, що, до прикладу, не зовсім справедливо порівнювати такий сценарій із Німеччиною, але уже колишній генсек НАТО Єн Столтенберг наводить як приклад Японію, саме Курильські острови. Втім, да, для Японії ця історія триває вже 80 років після завершення Другої світової, і території ці таки не перетнулися і під її контроль. Тобто, ну, дійсно, зараз не можна виключати ніяких сценаріїв, так само, як і сценарію надання Україні більшої кількості зброї після Рамштайну, де зовсім інші будуть переговорні позиції. І, в принципі, я так думаю, що Захід зацікавлений в тому, щоб передати нам цю зброю, показати вже в кінці листопада Путіну, що дивись, у них це є, ми їм це даємо, або ти погоджуєшся на це, або буде гірше. Реально може бути гірше, тому що навіть бач, Буданов каже, що до 25-го року може бути якась проблема на Росії. Але може бути, але це один підхід тільки. Це ж ми говоримо тільки про прибічників одного крила, є друге крило, яке дотримується позиції, що війна має бути доти для того, щоб пережити Путіна. І нехай вона буде в фазі, там, скажімо, триваючого конфлікту, низької інтенсивності, все. Але не йти на політичні рішення, поки ось така ситуація для того, щоб остаточно Росію 25-й рік, 26-й виснажувати і змусити піти на інші умови. Можливо, щоб це вже зробив не Путін. Є такі підходи. Тобто, я взагалі не розвивав там думку в себе на каналі, в мене було, я 4 підходи давав, там гірші, кращі, як це може бути. І це один із. Тобто є така позиція в цей час намагатися домовлятися по певних речах. Ситуативно. Як зерновий коридор був? Не напряму Україна-Росія, а Україна через посередників, про що і президент говорив. Ядерна енергетика, удари по енергетиці, б'ємо чи не б'ємо, тобто обміни ударами і так далі. Досягти якихось точкових речей, але глобально ця ситуація не вирішується. От, власне кажучи, ну тут, тут теж питання. Америка теж, до речі, не одразу Японії дала гарантії безпеки. Це ж теж питання, це ж теж процедура, яка пройшла. Ну і Куріли все-таки так. Столтенберг, при всій повазі, він наводить порівняння, але японці відселили людей. Там не залишилось японців. На Курільських островах немає. На цих 4 островах там є російська база, російські все. Немає. І більше того, я хочу нагадати, що ще в радянські часи навіть риболовство, рибальство було заборонено в цих районах японцям. Китобійний промисел, вони все там заборонили. Тому, а у нас ситуація складніша, тому що ми ці території, треба бути готовими, що це не просто де-факто, а де-юре ми їх зберігаємо. Це означає, що так, де-юре ми їх зберігаємо, але де-факто ми ж розуміємо, що потім процедура деокупації, реінтеграції, коли Росія туди завезе Росія і змінить етнічний склад населення, а німці, на які часто посилаються, ну,
на сьогоднішній день досі проблеми є між Сходом і Заходом. І це пройшло 24-25 років. Тобто ми розуміємо собі прекрасно. Тому, хоча там, в принципі, було ідеологічне несприйняття, а тут ще, але не було принаймні геноцидного якогось характеру. А тут ще Путін нав'язує геноцидний характер війни, що ще складніше. Потім з точки зору реінтеграції цих територій в майбутньому. Ну, так, я не хочу тобі задавати запитання, який ми висновок можемо цього зробити, тому що тут єдиного висновку бути не може, тут просто різні сценарії. Бо це було б не зовсім вдячно, ну і відверто не було б справедливим до тебе. Тому я залишаю відповідь на це запитання для наших політиків. Звісно, наші глядачі допишуть свої коментарі, що вони думають з приводу такого розвитку подій. Нам поки що на даному етапі залишається за обов'язок наш з тобою пояснювати. Складні речі максимально просто, що ми, власне, намагаємося нині робити. Усіх підписників закликаємо не панікувати, тому що ситуація вкрай складна, але зберігати максимально розум тверезим – це непросто, зрозуміло. І варто нам дочекатися все ж таки суботи. Особисто я покладаю великі надії на це засідання. Ну, а як буде, побачимо. Тобі, друже, зараз нині дякую за те, що ти знаходиш час і можливість коментувати складні теми для наших глядачів. Сподіваюся, що ми ще обов'язково з тобою тут побачимося і будемо говорити про більш приємні речі для нас усіх. З нами був Олександр Мосієнко. Всім раджу підписатися на YouTube-канал Олександра. Щоранку він робить дуже круті ранкові брифінги щодо ситуації на кордоні, військово-політичного і проблем в Україні, за кордоном і так далі. Обов'язково це робіть, залишайте в нього коментарі, у нас коментарі, обов'язково побачимось. Дякую тобі. Дякую.